Уляна Супрун на Закарпатті розповіла про хід медичної реформи. Головний медик країни каже, 63% жителів Мукачева вже підписали декларації з сімейними лікарями. Відтак, первинна ланка в місті у листопаді від Національного центру здоров'я України отримала вдвічі більше фінансування. Це дало змогу збільшити заробітну плату медикам. У 2,5 рази більше коштів отримали й медики Міжгірщини, які вже підписали декларації з 72% пацієнтів. Уляна Супрун каже, ці кошти не тільки дали змогу забезпечити гідними зарплатами працівників, а й покращили якість надання послуг у сімейних амбулаторіях. Закликає закарпатців інших міст заключати договори із сімейниками. Це означає дооплата для лікарів, для медсестер, покращення самих амбулаторій, обладнання, яке буде по тих закладах, і також надання більше послуг. Субвенцію на первинну ланку з 1 січня вже відмінили. Єдині кошти, які надходять, це гроші за пацієнтів, які підписали декларацію. Однак залишились в області такі райони, котрі ще досі отримують зарплати по-старому. Ті, які вже пройшли в нову систему фінансування, а в них їхні головні лікарі не дали їм підвищення зарплати, це є проблема з трудовим договором новим. Вони мають підписати новий трудовий договір, в ньому має бути підвищення зарплати, і це має бути вимога самих працівників до свого головного лікаря, чому в нас немає кошти. У 2019 році розпочинаються і зміни у фінансуванні у спеціалізованих медичних закладах. З 1 липня діагностичні тести, аналізи будуть оплачені напряму з центру здоров'я. Уляна Супрун каже, до цього часу заклади мають стати некомерційними підприємствами. Вже розпочинається цей процес, і кажуть мені, що в місті Ужгород до березня всі заклади вже перейдуть на некомерційні підприємства, в області вже працюють над тим. І від 1 січня 2020 року вже переходимо на рівні стаціонару на нове фінансування через Національну службу здоров'я. Від 1 січня 2020 року вже не буде медичної субвенції, буде лише оплата за послуги через Національну службу здоров'я. То всі заклади до того часу мають перейти на некомерційні підприємства, як вони і комунальні заклади, мають підписати договір з Національною службою здоров'я. І ми всі, українці, кожен з нас буде мати державну страховку, яка буде оплачувати послуги напряму в медичний заклад. Щодо пріоритетних заходів Міністерства охорони здоров'я, то 2019 році це боротьба з кором. Закарпаття досі залишається серед лідерів по захворюваності, і все через низький відсоток щеплених дітей. Ми закуповуємо вакцини проти кору КПК від бельгійського і американського виробників через ЮНІСЕФ. Вони є якісні вакцини, їх є досить. В нас є у вашій області залишки, які покривають не лише планові, а також і позапланові вакцини. Головний медик України каже, неприпустимо, що жителі досі помирають від кору. У планах створити мобільні бригади, які будуть їздити по школах та вакцинувати дітей, які з тих чи інших причин не були щепленими. Загалом ходом медичної реформи в Україні Уляна Супрун задоволена.